На автотрасі поблизу села Милуші, що під Луцьком, смертельне ДТП. Увечері 4 грудня легковик збив людину просто на дорозі. Очевидці на камеру говорити відмовилися, однак розповідають, що чоловік стояв на узбіччі та раптом почав бігти і потрапив під колеса автівки, що проїжджала поруч. Загиблий жив у Милушах, йому було 53 роки, звати Юрієм. Місцеві кажуть, заробляв на тому, що копав могили на тутешньому кладовищі. Напередодні трагедії чоловік випивав у магазині. Люди розповідають, випив чимало і з необережності навіть розлив на себе каву, тож пішов додому переодягатися. А коли повертався, втрапив під колеса автомобіля. За кермом автівки був чоловік приблизно 30 років. Він працює на складі у місцевого підприємця. Ввечері якраз їхав на роботу. Очевидці впевнені, що хлопець не винен. Кажуть, загиблий раптово кинувся під колеса, тож загальмувати чи хоч якось реагувати водій не міг. Подейкують, що загиблий просто не розрахував відстань, адже був на підпитку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Деталі трагедії будуть відомі згодом.